Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Трошки дивне включення із супермаркету, проте саме тут сьогодні і відбудеться зйомка величезного анонсу для НАТО Свінцери, у якому беруть участь Юра та Артем Ніку. Гравці вже зовсім скоро будуть на локації. Я вже їх чекаю і сподіваюся, що вийде зняти для вас цікавий та прикольний влог. Тож, полетіли! А прямо зараз ви можете спостерігати за Скевічем в його природньому середовищі. Скевіч, якщо б ти був би овочем, то яким саме? Найрозумнішим. А як гадаєш, а чого тебе знімає тут, а не в відділі випічки, бо ти ж така булочка? Я був в відділі огірків. Ви найкращі огірки, яких я вас бачив. Відкусувати оце, як там, ну ви знаєте, оце приколи. Окей. А можна людина поче капусту взяти? Ще встигаємо, чи вже не встигаємо? Та вона вся хороша. Солодка, як перше кохання. Десь на підході Артем Ніку, шоумен, найкращий мідер, легенда. Привітик! Як справи? Достатньо погано. Медіа в Києві 12 ночі. Що гірше може бути для Ніку, якого режим, який вже мав спати, бо буквально півгодини назад вже мав ліжечку бути. Тут Скевич, тут Мартин, тут Олсі. Вчора був Вілаж. Не відміняє цього факту, який я сказав. А ми продовжимо нашу рубрику. Олсі, якщо б ти був овочем, то яким? Якщо б я був овочем. Слухай, це одне з найцікавіших питань, які мені задавали за останній час. Дякую за питання. По-перше, Чи є овоч? так який? Це зрозуміло. Питання в тому, який я. Ти знаєш, мені здається, що напевно. Почекай, перша така, знаєш, перше, що прийшло в голову, одразу брокколі. Потім думаю, а може я кольорова капуста? А може я кальрабі? Я реально кальрабі насправді. Так, є такий, знаєш, мені здається, такий вайб. Або просто, знаєш, такий от томат на гілці. Вишу і чекаю, поки впаду з неї. До речі, класна шапочка. Дякую дуже сильно. Це мені мама обирала. Каже, ви вдягни на зйомку, щоб не бути дураком, як Скевич. Буде. Ой, бачите. На інтерв'ю гостя ти розповідав про те, що Дейз повернувся, вам з ним комфортно, ви з ним вже грали раніше. Наскільки взагалі велика різниця між тим Дейзом, який був в Navi Junior, і Дейз, який повернувся після OG? Насправді він помінявся доволі сильно, того, що я пам'ятаю. Більше якихось там своїх поінтів, своїх команд, в нього є якісь всякі його патерни з його команд, всякі його коли. Типу, було цікаво з цим познайомитись. Ну, і я відчув різницю між тим Дейзом і теперішнім Дейзом. Йдемо зустрічати Юру? Так. Let's go. Зараз будуть гарячі коментарі від Юрія ПМА. Ти що вкрав цю лопатку, ти розумієш? When I was just a little boy. Привітик. Шикс. Вітаю, пане Юрій ПМА. Можете дати пару коментарів про виступ на піджавахі сезон 8? Ну, нормально, мені сподобалось. А як ви прокоментуєте свій виступ на останньому матчі проти Team Spirit? Третя мапа. Зрозуміло, дякую за інтерв'ю. Запитання міняється в іншу сторону. Як ми оцінюємо нову стрілочку Ніку? Ні, ще дабл. До тебе, Юр? Ні, ще дабл. Скільки коштує ваш лук? Фартук, Гуччі 5000 євро. Штани Габана безпосередньо 2000 євро по знижці заправки. І причепчик ще 50 копійок, коротше, коштував мені. Всім привіт, це я причіпчик. А кажуть, гарні речі на дорозі не валяються. Якщо оплачувати їх з карткою від приват, Так. то отримати можна кешбек. Це і був мій кешбек. Всім привіт. Як Люся подумав, що от телевізор, наприклад, картинка. Як вообще от людина, яка телевізор в житті не бачила схему телевізора, і як людина поняла, от зберу цю матрицю, зберу це стекло, і буде картинка, яка буде передаватися через весь світ, через антенну якусь. Як люди до цього прийшли? Це абсолютно екологічно і чисто. Хочеш сорочку?
А що по чому? Кажіть. Сирочок? Да, що порадите брати? Раджу брати дуже класну картку від Приватбанк і отримувати кешбек на покупки в Steam, а також в Navi Shop. А в Navi Shop найкращі речі. Цей свій наряд я купив в Navi Shop. Це називається костюм кіберспорт через 20 років. От, я планую приблизно тут і далі бути. А то це ваші ігрушки. Не соромно дітям. На іграх грошей не заробиш, а от сири. Ні, я просто сидів, подумав, ну реально, а як пішли? От як придумали попкорн? Ні, ну як, от вона ж росла, вона росте просто, вона от обична, да? Що хтось її засушив, потім масло якось рандомно налив. Получилось, вони типу, вау, як так вийшло? Поїхали, почали. Стоп! Чи прийшов ти до того, як все ж таки ви знайшли телевізор? Не буду нічого казати, щоб не постраждати. Як зайця? Ніку вже дав величезне інтерв'ю, розповів, що він думає стосовно цього. Розкажи нам своє бачення. Я не думав, як на це відповідати. В голові там, понятно, куча всяких думок. Все-таки у мене життєвий стиль більше на себе брати провину. Тому я також багато там не доігрував, не до той. З Дейзом я б не сказав, що стало набагато гірше. Наоборот, мені кажеться, ну, команда якось освіжилась. І, не знаю, як будто це набагато краще по ітогу стало. Ну, то, що у нас Дейз зараз. Ми говорили з Ніку про те, що за цей час, поки Дейз був в OG, він дуже сильно змінився. І по скілу, і, типу, Да. ну, умовно кажучи, як людина. Да. Що саме ти помітив? В чому саме він змінився? Він став серйознішим набагато. Боявся, що Тамір не прям, типа, знаєш, буде не прям швидко включиться в наш колектив в плані ігрового розуміння мапи. Тобто я чомусь вважав, ну, оскільки ми їх виграли на кваліфікаціях, ми там на турики постійно їздили, Тамір сидів там частенько там у кваліфікаціях, чи типу, якісь турики обичні грав. Типу, я чомусь думав, що Тамір не прям настільки, ну, за мапу шарить, як ми, наприклад. Але він типу, часто Тамір, от як ми дивились реплей, він часто, типу, от інколи, ну, правильні речі говорить про мапу, про ділення, про, ну, в цілому якісь там моменти ми обсуждаємо, і Тамір часто включається і якусь таку свою правильну думку розказує. Чи комфортніше тобі стало стояти в лайні разом з Таміром? Да. З Бакитом, типу, це важко порівнювати, бо Бакит так йому трошки не ну, нам з Бакитом не повезло тоді, тому що ми такий неприємний патч був, де 5 п'ятерки були дуже овербафнуті, і не знаю, якось ми не могли знайти рішення, ну, не могли якось пікати правильно, ну, сильну лінію, щось таке. Скажімо так, я розстрів знов на офлейні, я от динаю, мені в кайф динайти крипів, челю виганяти в ліс, типу, от. Ну, зараз це в кайф, очевидно. Тоді топ-3 офлейнера вже з цим патчем. Даунбрейкер, Найтсталкер і Пангольєр нехай буде. Також не можу тебе не спитати про нову роль Тараса, наскільки взагалі йому комфортно, можливо, про це з ним спілкувалися, і колоти, і займатися драфтами, і при цьому всьому бути. Я, якщо чесно, ми ще будемо про це говорити в майбутньому. От, напевно, можливо, от в ближайший час у нас скоро будуть тренування, і я б хотів про це, щоб ми поговорили з командою. На мою думку, точно брати на себе все, це просто ідіотизм. І в команді повинно бути розподілено правильно ресурси, і кожен повинен робити хоч щось і бути за щось відповідальним. А це, до речі, ті, хто поставить лайк на цей влог. Ну, ви булочки. Вибачте, 3 часа ночі. Приготувались. І почали. Ніку. Ей, відпусти без мене. Тише! Ніку в рандомний момент. Ніку. Ей, відпусти без мене. Ну, сі нема. Друзі, перед вами прямо зараз співробітник, да? Ні. Бос, начальник супермаркету. Так. Да, це я. Я філантроп, інфлюенсер, мільйонер. Просто я. Ніку. Як тобі перший досвід зйомки? Біг, кричав, щоб не пушили. Ну, чомусь без мене пішов пушити, я не знаю, я кричу їм, не пушите без мене. Але всім серйозно. Коляска це просто, я не знаю. В неї бігти нереально майже. Вона не управляє. Але сподобалось? Обичне медіа. Може, треба подумати, щоб змінити професію? Не обичне медіа, тому що це київське медіа, тобто 10 годин перельоту було, ну як перельоту, їзди,
Тому це ще гірше. Друзі, топ-3 продукти, які завжди купує Ніку в супермаркетах. Отже, Перший продукт це диспенсер для олії оцту. MBM Home 100 мл. Це один з найкращих екземплярів. Я раджу всім це купляти. Не реклама, просто от мій досвід. а для чого ти використовуєш оцет та олію? Ну, олію при готуванні. Ну, давай не будеш задавати тупих питань. Вибачте. Давай упростимо ситуацію. Лише один продукт, от уяви собі, що тобі можна їсти лише один продукт все життя. Лише один продукт чи блюдо, що б ти обрав? Борщ. Борщ, кожен день борщ. Якщо прям серйозно, то я б не їв і помер би просто. Ну що, друзі, на годиннику 5 ранку ми продовжимо нашу роботу, а хлопці знову заходять в кадр. Привет. Ви живі? Опишіть своїх тімейтів одним продуктом. Ніку, Котячий корм, Рідос, маршмеллоу, Daze чіпси. і Тарас. Локшина, паста швидкого приготування. А хто приїхав? Свіжі раки приїхали. Чим зумовлений ваш пік? Ще трошки батарейки. Конечно. Прикол. Давай. Камера, мотори. Артем виходить без раків і каже, раки не приїхали, всі пока. І все. Зараз тут рибу завезуть, ще рибу завеземо. Свіжу. Свіжі чіпсики приїхали. Свіжі краби. Ну все відзняли. Кайфово. Молодці. Класна, плідна робота. Буде класний результат. Всім дякую. Жоден рак при зйомці не постраждав. Це точно. Просто одне питання. Ти живий? Так. А ти живий? Куди виходити? І це знято, як і в принципі наш влог. Тож пишіть коментарі, як вам в цілому формат такого влогу, а також напишіть, будь ласка, кілька приємних слів нашим хлопцям. Вони трудяжечки працювали всю ніч. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити, і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!